Жители Запорожья хотят изменить свой город к лучшему. В рамках программы «Общественный бюджет» было подано 225 проектов, направленных на благоустройство. Об этом сегодня рассказали на первом заседании Координационного совета, куда вошли как представители общественности, так и депутаты. Они изучат проекты участников и уже 5 августа передадут их на рассмотрение и техническую оценку профильным департаментам и управлением городского совета. 5 вересня висновки з аналізами повертаються до нас, до виконавчого комітету. Тобто місяць є на розгляд у профільних департаментів і управлінь для того, щоб ці проекти розглянути. І остаточний варіант до 15 вересня ми з вами маємо подати до внутрішньої політики для того, щоб на офіційних джерелах, засобах масової інформації були розміщені ті проекти, які будуть допущені до голосування з 1 жовтня по 30 жовтня.